Правосуддя під час карантину. Судова влада продовжує працювати під час карантину, проте за певними правилами. Наприклад, кожен, хто заходить до Дніпровського апеляційного суду, обов'язково повинен бути у захисній масці або респіраторі. Заборонили доступ людям, які мають явні ознаки респіраторних захворювань. Також працівники суду закликають переходити в онлайн-режим. Ми зазначаємо, що у період карантину судова влада працювала і буде працювати, але з урахуванням карантину і максимально мінімізувавши ризики поширення інфекції. У Дніпровському апеляційному суді скасовано прийом відвідувачів керівництвом суду, заборонено допуск у судові засідання осіб, які не є учасниками по справі. А у свою чергу учасник судового процесу допускається до судових засідань на підставі або відповідної повістки, або смс-повідомлення про призначення їхньої справи до розгляду саме на цю дату. А ми закликаємо громадян перейти на режим онлайн-спілкування, тобто подавати документи завчасно та дистанційно через електронну пошту, або ж користуватися засобами Укрпошти. Надана можливість ознайомлення з матеріалами судових справ на підставі відповідних заяв, клопотань також на електронну пошту, копії процесуальних документів та будь-яка інформація також надається на емейли громадян.